Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька і про головні події вівторка. Дивіться просто зараз. Чи є світло наприкінці тунелю? У Дніпрі майже 300 мешканців багатоповерхівки на робочій залишилися без електропостачання. Керуюча компанія завинила постачальнику електрики, заручники – люди. Сухість та висипання, літня спека, випробування для шкіри, як доглядати за обличчям в жару, розбиралися журналісти відкритого. Замість окремих кімнат буде open space. На Слобожанському проспекті облаштовують найбільше у Дніпрі сучасний ЦНАП. Зберегти ліси і не зашкодити довкіллю. ДСНСники Кам'янського провели рейд у зонах відпочинку та нагадали відпочивальникам правила пожежної безпеки. Дуб-сосна, акація та клен. На Дніпропетровщині з початку 2021 року озеленили вже 200 гектарів. Висадили понад 1 мільйон молодих дерев. І про це та інше більш детально. Без світла, ліфту та гарячої води. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки на робочій залишилися без електропостачання. Енергетики знеструмили будинок через заборгованість керуючої компанії, яка його обслуговує. І так майже 300 мешканців опинилися без елементарних зручностей. На знак протесту навіть перекривали дорогу. У ситуації розбиралася наша Марія Трибушенко. Із речами, продуктами та холодильником пан Віктор тікає з власної квартири на дачу. Бо без світла жити у квартирі неможливо, каже чоловік. Він мешкає у будинку 18 років, але електрику вимкнули вперше. В п'ятницю приїхали якісь представники, ну, я так розумію, з ДТЕК, там, у яких є розрішення. Ніхто не знає, як це відбувалося, тому що люди, ну, працюють періодично ще. Вот прийшли, знаєте, як рейдерство, відключили світ і все. У мешканців будинку немає прямих договорів з оператором на постачання електрики. За рахунками сплачувала керуюча компанія «Созідатель». Саме вона заборгувала постачальнику послуги величеньку суму. Тому енергетики електропостачання вимкнули. А зо 300 мешканців багатоповерхівки на робочій 18 без елементарних зручностей. Бо в будинку все на електриці. Найважче людям з інвалідністю, хворим та літнім пожильцям. Ніякої техніки не працює. 3 дні нет света. Мы ходим как бомжи. Что это такое? Не постирать, не погладить, ничего. Это безобразие. Въезжаем, мы понимаем, что тут уже проживаем. Мы живем на 6-м поверхе, там нема світла, нема ліфта, мы не можем оставить далеко ходить. Жаліється Ірина Володимирівна. Каже, все, що було в холодильнику, викинуло на смітник. Тепер харчується їжею швидкого приготування. Остатки сала, пока лежат в коробочках, я просто не выбрасываю, потому что в горячей воды нет помыть. Хоча вже йде запах. Зі скаргами жильці зверталися до керуючої компанії ДТЕКу та компанії постачальника послуг «Ясно». Проте усюди діставали від коша. На знак протесту мешканці навіть перекривали проїжджу частину неподалік від перехрестя з вулицею Уральською. Проте і це не допомогло. Жильці просто перекрили дорогу, тому що нас довели до цього. Ніхто нам не відповідає, нас всі ігнорують. Мы, судя по всему, остаемся без света. Отлично реагируют городские службы, которые это все отключили. Не фиксируется никаких ни заявлений, ничего. Енергетики кажуть, керуюча компанія накопичила борг у розмірі 72 тисяч гривень перед компанією-постачальником послуг. Через це їх співробітники і відключили будинок від електрики. Ми своєчасно надали повідомлення про наявність боргу і загрозу відключення, на що Созідатель не відреагував. А в даному випадку у нас прямих договорів з населенням відсутні. У нас Созідатель розраховується по общому загальному обліку по цьому об'єкту. На даний момент контакт Созідатель на контакт не виходив по урегулюванню даної заборгованості. Адвокати говорять, дії постачальника електрики цілком законні. В даному випадку жителів дому в цьому договорі фактично немає, тому що заключений прямий договор, колективний, так сказати, між юридичним одним лицом і другим.
То есть одно юрлицо поставляет другому, а второе должно рассчитываться. В этой ситуации было бы правильно жильцам собраться на собрании и принять решение о заключении индивидуальных договоров, а лучше всего создать СМД. Мы звернулися до компанії «Созідатель», проте там від коментарів на камеру відмовились. Повідомили лише, що наразі вирішують проблему в ДТЕК. Тож, не маючи індивідуальних договорів з енергетиками, мешканцям лишається тільки чекати, коли керуюча компанія сплатить по рахунках. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Плантацію конопель ліквідували в Кам'янському районі. Кущі росли на площі в гектар. Поле оснастили системою крапельного поливу, тож рослини були доглянутими. Кажуть у поліції, а щоб приховати плантацію, її висадили посеред соняшників. Загалом вилучили 9 сотень рослин, зразки направили на експертизу. За інформацією правоохоронців, коноплі вирощували двоє мешканців Кривого Рогу. Для зручності вони орендували будинок поруч з конопляним полем. Поліція порушила кримінальне провадження, 20 та 31-річного чоловіків затримали. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті – позбавлення волі від 3 до 7 років. Поліція також має встановити власника землі, організаторів наркобізнесу та шляхи реалізації конопель. А от в П'ятихатському районі наркоділок сховав коноплі посеред поля кукурудзи. Він вирощував там понад 2000 елітних рослин. Навіть влаштував для них систему зрошення. А в будинку 26-річного підозрюваного правоохоронці знайшли ще й 1,5 кілограма висушених конопель. За цінами чорного ринку, вартість вилучених нарковмісних кущів – понад 1 200 000 гривень. Чоловіка затримали, і зараз поліціянти встановлюють організатора незаконного бізнесу та інших причетних до посіву і вирощування конопель. Майже 3 мільйони українців імунізувалися у липні від ковіду. Це майже на 250 тисяч більше, ніж за всі попередні місяці разом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом вакцинувалися приблизно 5 мільйонів 800 тисяч громадян. За словами очільника МОЗ, дельта-штам коронавірусу вже в Україні, а щеплення – єдиний ефективний спосіб запобігти тяжкому перебігу хвороби та смерті. Посадовець також нагадав, записатися на вакцинацію можна в пунктах щеплення, які діють у більшості закладів первинної медичної допомоги, зателефонувавши в реєстратуру. Також можна за телефоном чи онлайн зареєструватися до центрів масової вакцинації. Повний перелік закладів з адресами і телефонами на сайті list.covid19.gov.ua. Pfizer і Moderna підвищили ціни на вакцини проти COVID-19 для ЄС. Про це повідомляє Financial Times. Зокрема, Pfizer подорожчала на 25% і тепер ціна однієї дози – 19,5 євро замість 15,5. Водночас Moderna додала в ціні приблизно 10%, тепер її вартість вакцини – $25.50. У матеріалі йдеться, третя фаза випробувань вакцин Pfizer і Moderna показала більш високу ефективність цих препаратів порівняно з вакцинами компанії AstraZeneca і Johnson & Johnson. Тож Європейська комісія та уряди країн Єврозони погодилися на нову ціну, щоб забезпечити підтверджені поставки з європейських заводів-виробників. Пігментні плями, сухість та висипання, літня спека, мінімум вологи і сонце стають випробуванням для шкіри. Для збереження свіжості і молодості обличчя варто подбати про його захист, наголошують спеціалісти. А от як доглядати за шкірою влітку – у нашому наступному сюжеті. Із проблемами зі шкірою влітку знайома дніпрянка Валерія Майна. Каже, на сонці шкіра стає сухою. На додачі ще висипання з'являються через носіння масок. Піт, який активно утворюється під маскою, сідає на шкірі, закупорюючи пори. Вирішити проблему допоміг особливий догляд. Кожне літо я починаю активно, усилено користуватися увлажняючими средствами, тому що це допомагає убрати сухость в кожі, вона там не шелушиться, нічого такого не відбувається з нею, плюс стягнутість убирає. Ну і, звісно,
же каждый день, особенно летом, в жару, когда кожа очень сильно еще и жирнится, нужно пользоваться матирующими салфетками. Влітку шкіра потребує особливого догляду, кажуть спеціалісти. Окрім довкілля, на шкіру шкідливо впливають ще й ультрафіолетові промені. Тому перед виходом з дому треба наносити на обличчя креми з сонцезахисним фактором не менше 50. Особливість літнього виходу заключається в тому, що вам необхідно дважды в день умиватися, дважды в день протирать кожу тоником. Если среди дня вы видите на своей коже жирный блеск, обязательно промакивайте его одноразовыми салфетками. Ни в коем случае не тереть лишний раз и не трогать кожу грязными руками. А тим, хто полюбляє влітку макіяж, не варто зловживати тональним кремом і пудрою, радить візажистка Ангеліна Холодна. Щільний тональний крем слід замінити на легкий, на водній основі. Обращайте внимание на тональний крем, де в составі буде на першому місці water, вода. Тобто це значить, що він більш легкий, більш флюїдний. На баночці буде написано «Hydration», «Високий SPF», це теж добре для літа. Тож, аби влітку шкіра залишалася здоровою, користуйте щодня захисним кремом, пийте не менше 2 літрів рідини та менше перебувайте під відкритими сонячними променями. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Тепер офіційно. Президент підписав закон, і в Україні з'явилося гендерно рівне державне свято. Щорічно 14 жовтня ми відзначатимемо День захисників і захисниць України. Документ набере чинності наступного дня після опублікування. Нагадаємо, законопроєкт про перейменування свята 14 липня 2021 року ухвалив парламент, аргументуючи це тим, що нинішня назва свята не передає повністю сутність та зміст. Хоча жінки так само віддано разом із чоловіками захищають батьківщину і віддають за неї життя. Зберегти ліси і не зашкодити довкіллю. ДСНСники Кам'янського провели рейд лісовими масивами, де поспілкувалися з відпочивальниками. Нагадали їм правила пожежної безпеки та розказали, як поводитися, щоб не спровокувати пожежу. А ще кожному співрозмовнику вручили листівки-пам'ятки. У рейді з рятувальниками побував і наш В'ячеслав Куліш. Нагадуємо, що випалювання сухої трави, а також необережне поводження в екосистемах, в лісах, зелених насадженнях – це злочин, карається кримінальною відповідальністю. Так розпочинаються профілактичні рейди надзвичайників у лісових масивах Кам'янського, де у спекотну погоду збираються місцеві жителі. Серед них є 30-річний Артем. Чоловік розповідає, він прийшов не розпалювати багаття чи смажити шашлики, а просто побути на самоті і подихати свіжим повітрям. Але як поводитися в разі надзвичайних ситуації знає. Вообще нежелательно разводить лишний огонь без надобности. А если там что-то пожарить, это расчистить полянку, сделать все как положено. И все после себя убрать, затушить все. В случае чего звонить 101. Якщо не справились з огнем. На вулиці спека, від неї ніде не сховатися, тож і у лісі людей небагато. Наприклад, Тетяна прийшла помалуватися пейзажем і помалювати. Водночас кам'янчанин Микола розпалює мангал, хоче відпочити з родиною. Розповідає, вони часто проводять так своє дозвілля, але завжди дотримуються правил безпеки. Пользуємося мангалом, тому нам чуть проще. Ми там або в ямку, або затушили, ми після себе не залишаємо. Такі профілактичні рейди ДСНСники проводять щотижня. Розповідають, з початку року у Кам'янському зафіксували 204 пожежі на відкритих територіях та в лісових масивах. Вони завдали збитків на 13 мільйонів гривень. В літній період досить часто виникають дані пожежі, тому попередження про виникнення надзвичайних ситуацій пожеж в лісах, у якихось інших відкритих територіях, на полях, ми намагаємося якомога більше інформувати населення про те, яку небезпеку несуть дані пожежі, і також про те, що за це, відповідно, є адміністративна відповідальність. І відповідальність за нанесення шкоди довкіллю або знищення лісових масивів у березні 2021 року посилили, кажуть надзвичайники. За порушення правил пожежної безпеки у зелених зонах штрафи зараз досягають 17 тисяч гривень. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Легені планети набирають повітря. На Дніпропетровщині з початку 2021 року озеленили вже 200 гектарів. На них посадили
понад мільйон молодих дерев, здебільшого дуб, сосну, акацію та клен. Про це повідомили в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Загалом цьогоріч у регіоні планують відновити 315 гектарів лісу, а разом з тим відбувається і природне заліснення. Щороку в області з'являється до 50 гектарів нових масивів. У лісництві, кажуть, добре розростаються акація, тополя та верба. Зіграй роль чиновника, прокачай власні можливості. У Дніпрі стартує проєкт моделювання роботи місцевої ради. Все задля того, аби підвищити обізнаність пересічних громадян у тому, як працює влада на місцях. Як потрапити до проєкту та пізнати муніципальну кухню із середини, у студії відкритого розкаже Генріх Матухно, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Пане Генріху, вітаю вас. Доброго дня. Отже, розпочнемо з того, в чому ж мета проєкту і в чому його актуальність. Взагалі, основною метою проєкту є підвищення рівня обізнаності громадян щодо особливостей функціонування органів місцевого самоврядування. Ми маємо на меті зробити так, аби громадяни володіли достатнім рівнем навичок та знань, аби конструктивно взаємодіяти з місцевими радами. Відповідно, цей проєкт, він направлений на те, аби учасники змогли поставити себе на місце депутата, журналіста, підприємця, свідомого громадянина і виконати певний спектр завдань. В рамках симуляції завдань їх виконання передбачає саме моделювання функціонування об'єднаної громади. Для того, аби виконати завдання, необхідно, наприклад, готувати проєкти рішень, розпоряджень, положень, брати участь в засіданнях місцевої ради. Учасники, вони, по-перше, можуть поставити себе на місце ось таких от стейкхолдерів. З іншого боку, вже на практиці опанувати знання і підготовки проєктів нормативно-правових актів і відчути себе зсередини, як відбувається процес нормотворення і впровадження змін в кожній об'єднаній громаді. Гра повністю змальовує процеси взаємодії між різними стейкхолдерами, в тому числі всередині органів місцевого самоврядування, тобто взаємодія між місцевою радою та, наприклад, виконавчим комітетом, взаємодія між головою та самою місцевою радою, знову ж таки, виконкомом. Тобто в основу закладені норми, які знаходяться у нашому законодавчому полі. А з яких етапів складається ця ініціатива взагалі? Сам проєкт складається з двох етапів. На першому етапі відбудеться трьохгодинний тренінг, який направлений на ознайомлення та актуалізацію знань учасників щодо особливостей функціонування органів місцевого самоврядування. Тобто учасники зі своєї сторони зможуть поставити тренеру усі необхідні питання і, в свою чергу, актуалізувати для себе, яким чином працюють місцеві ради і яким чином, наприклад, відбувається, знову ж таки, процес нормотворення. А на другому етапі кожен учасник випадковим чином отримує свою роль. Після цього учасники, вони починають взаємодію. Їм надається максимально широкий спектр своїх дій. Вони можуть, наприклад, брати участь у засіданнях місцевої ради. Якщо це депутат, він може розробляти проєкти положень і подавати їх на засідання. І в рамках моделювання учасник, по-перше, він має вирішити чотири проблеми, які є загальними для громади. Тобто це поганий стан доріг, це відсутність інфраструктури для молоді, це необхідність впровадження нових механізмів участі громадян в управлінні громадою, наприклад, положення про петиції. І четверта проблема полягає в дефіциті місцевого бюджету. Хто ж може взяти участь у симуляційній грі і за якими критеріями будуть відбирати кандидатів? До участі запрошуються кандидати віком від 18 до 30 років. Необхідно відповідати декільком невибагливим критеріям. Насправді необхідно бути громадянином України, володіти українською мовою і відповідати віковому цензу. Для того, аби взяти участь у проєкті, необхідно заповнити спеціальну реєстраційну форму. Її можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбуці громадської організації ДУЇД. Відповідно, цю форму необхідно заповнити. Там є декілька питань, які направлені на те, аби оцінити мотивацію кандидата та базові знання щодо функціонування органів місцевого самоврядування. Як наслідок, організаторами буде оцінюватися мотивація кандидата та якість його відповіді на поставлені в анкеті запитання. Як наслідок, серед усіх кандидатів буде відібрано 20 осіб. Зареєструватися можна до 5 серпня включно, тож радо запрошуємо усіх.
Я вам ще раз дякую за те, що прийшли до студії відкритого і розповіли про таку цікаву ініціативу. Дуже дякую за запрошення. Нагадаю, що сьогодні у студії відкрито був Генріх Матухно, керівник громадської організації «Агенція демократичних ініціатив». Говорили про проєкт моделювання роботи місцевої ради і як до нього долучитися. Прозорий офіс на лівому березі Дніпра. На Слобожанському проспекті облаштовують найбільший у Дніпрі сучасний ЦНАП. Адміністратори прийматимуть людей на перших двох поверхах. Замість окремих кімнат буде open space, там надаватимуть адміністративні та соціальні послуги. А от третій та четвертий поверхи виділять під так звані бек-офіси. Там оброблятимуть документи. Центр зроблять зручним і для людей з інвалідністю. Буде ліфт, пандуси, укладуть тактильну плитку. Загалом в області зараз працюють 82 ЦНАПи та їхні філії. На даний момент проводяться демонтажні роботи, які закінчаться там в середині августа місяця. Виповнено ограждення временне, щоб ні дітки не заходили, ніхто не заходив на територію. Буде замінено остеклення, буде смонтований навісний фасад, замінена кровля буде з утепленням. Це дуже актуально. Нам это будет очень кстати. Не нужно будет где-то переезжать, искать. Все будет под боком. Это будет очень удобно, потому что мы сейчас ездили в центр, конечно, было бы удобнее. У меня вот маленький подрастает, ему тоже будем делать загранпаспорт и какие-то документы. І до новини з Токіо. Сьома медаль на рахунку українських олімпійців. Її здобула борчиня Алла Черкасова. Спортсменка потрапила у півфінал Олімпіади 2020 завдяки двом перемогам над бронзовою призеркою Олімпіади Агнешкою Вещек, а також призеркою чемпіонатів світу та Європи Анною Шель. Проте в золотий фінал Черкасова не пройшла. Її зупинила чемпіонка світу Таміра Менса. У поєдинку за бронзу українка перемогла чинну олімпійську чемпіонку Сару Досьо. Нагадаємо, після поразки у півфіналі борчиня розповіла, що Олімпіада в Токіо стане для неї останньою. Щастить сьогодні і борцям. Парвіз Насібов, який виступає у ваговій категорії до 67 кілограмів, здолав єгиптянина і пройшов у фінал Олімпійських ігор із греко-римської боротьби. Триразовий чемпіон Африки, чемпіон африканських ігор вів з рахунком 6-0, проте українцю таки вдалося переломити хід поєдинку і виграти з рахунком 7-6. Другим фіналістом Олімпійських ігор у боротьбі став Жан Беленюк у категорії до 87 кілограмів. За вихід у фінал Беленюк змагався з хорватом Іваном Гукликом. Поєдинок за золото в обох українських борців відбудеться 4 серпня. Боролася до останнього і українська стрибунка Марина Бех-Романчук. І була однією з претенденток на медаль в Токіо. Їй вистачило однієї успішної спроби для того, щоб пройти у фінал стрибків. У довжину спортсменка була другим номером світового рейтингу. Але у вирішальних спробах зробила 5 заступів. І це завадило українці поборотися за призові місця. У фіналі Олімпіади 2020 стрибунка фінішувала 5-ю. До нагороди їй не вистачило 9 сантиметрів. Рухається до спортивного олімпу «Юні таланти». Спортсмени з Дніпра завоювали срібло у командному заліку на чемпіонаті Європи з воднолижного спорту. Україну там представила збірна, яку сформували з вихованців Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу. Вік учасників до 14 років. В особистому заліку гарний результат показала дніпрянка Марія Попова. Вона здобула золото у фігурному катанні та багатоборстві, а також срібло у трампліні. А от 11-річний спортсмен Михайло Михайличенко виконав норматив майстра спорту України з фігурного катання. На цьому у мене поки що все. Бажаю вам гарного вечора і перемог переважно над собою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і все буде добре.